Ми приїхали з Іванковиць, да? З Іванковиць, навіть не з Дунаєвиць. От. Ми обійшли Харків, Дніпропетровськ, Чернігів, Київ, Одесу. От, ну а чого ж бути недовольним? Ми привезли перше і третє місце. Це тренер кінного театру «Аза», для якого олімпійська засада – головне не перемога, а участь – сенсу немає. Якось без результату не гарно приїжджати, бо ж мене якби громада чекає результати. Ну як я можу вже без місця приїхати? Я вже мусимо вигравати. Іванковецькі спортсмени змагалися із сучасними джигітами мегаполісів на рівних. Бо немає значення, де ти тренуєшся. Важливо, як. Переможець у джигітовці Руслан Андрієв свого життя вже не мислить без такого екстриму. Тому й має результат. Джигітовка – це драйвовий вид спорту. Тут кров застигає в венах, коли це починаєш робити. Це, ну, мені подобається це. Хлопець зізнається, подібний драйв не розуміють його рідні, які змагання за його участі ніколи не переглядають. Хоча й пишаються перемогами екстремала. А от Тетяну Лабу родичі в виборі такого виду спорту підтримують. Не підводять вершників і вірні чотириноги. Бо замість батога спортсмени у вишколі використовують тільки пряники. Доброта. Тільки? Тільки доброта. І ніколи не застосовуєте батіг? Ну, в поле в основному беремо хлистик для страховки, а так то ні. Появу в селі кінного театру місцевий люд вітає. Староста каже, дітвора любить сюди приходити. Це дуже корисна справа. По-перше, спілкування з кіньми для дітей – це дуже добре. Це і виховання йде тут, і екологічне, і взагалі. Ми вважаємо, що це є ізюминкою нашого села. Усі відвідини і верхова їзда для дітлахів безкоштовні. Так вирішили спортсмени театру, які не тільки здобувають нагороди престижних змагань, а й не цураються догляду за кіньми. Світлана Поробок, Володимир Паламар із Іванковець Дунаєвецького району для інформаційного випуску.